вмикати телевізори чи ваші телефони. Таке ви не побачите ніколи. Мама, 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 іду в акторія. В день ніч не до біса, іду в акторія. І я, і я, і я, іду в акторія. Хтось відкриває штори, а в нас це час відчиняється завіса. «Мамо, йду в актори» – це проєкт для людей 45+. Протягом півроку 9 героїв трансформуватимуться у двох напрямках. Перший – розвиток особистісних характеристик. Гармонія, впевненість у собі, здатність стійко реагувати на будь-які виклики. Другий – прокачають акторські навички. Пластика, голос, вміння перевтілюватися у різні образи. Сьогодні будемо працювати над уявою наших героїв, бо п'єса документальної вистави, яку вони презентують наприкінці проєкту, сама себе не напише. Ну що, Мартіне, летим, несемося у такому творчому процесі, пробуємо одне, інше, напитуємося різними такими чудовими штуками. І от зараз настав час конкретики. Нам треба створити, написати пролог нашої вистави. Пора чонебудь, з якого боку підступитися. Ну що ж, наші учасники отримали вже достатньо практичного досвіду. Вони мали так, як майстер-класи, так і поради від метрів своєї справи. І зараз наша задача подивитися, наскільки гарно вони будуть це все використовувати, і саме наскільки це буде поєднуватися з їх фантазією, і що вони саме з цього можуть зробити. На мою думку, буде доволі цікаво подивитися, як вони будуть все це використовувати в якомусь незвичайному місці. Бажано, щоб воно було творчим та мало власну історію. Чи ти знаєш таке місце? Я знаю таке місце, і навіть мені якось лячно, страшно, і не знаю, чи отримуємо ми той результат, який хочемо, але там точно буде просто фантастично. Відправляємося туди. Привіт! Сьогодні наш проєкт «Мамо, йду в актори» прийшов у надзвичайно атмосферне місце. Це будиночок-музей, де перебував, був, писав, творив, я думаю, що і любив, Антон Павлович Чехов. Оскільки наша п'єса буде документальною, кожен з вас буде співавтором цієї п'єси. І вже сьогодні ми почнемо діставати зі своєї пам'яті слова і будемо їх записувати на папір. Наші учасники отримують письменницьку зброю, щоб, спіймавши натхнення за хвіст, створити пролог документальної вистави. А от ловити його відправляємося у справжню креативну подорож. Ми розділили гору на такі моменти, і перший момент буде називатися «Вишневий сад». Саме так називається геніальна п'єса Антона Павловича Чехова. А нашим письменникам-початківцям треба знайти для себе зручне місце і відчути та записати декілька найвиразніших запахів. Ну що, відчули, Оленько? Перше, що мені прийшло, так, коров'ячий навоз. Отакої! Так. А можна щось романтичніше? Липа. Ну, звичайно, липа – це мій запах дитинства. Я вже почув запах озону. Ще не було грози, вона тільки в прогнозі, а я вже почув. Запах трав'яного чаю. Страшенно хочеться трав'яного чаю. Так вже краще. Яке там наступне завдання? Наш наступний момент теж названий в честь чудової п'єси Антона Павловича Чехова «Три сестри». Навіть наші мужні чоловіки теж стануть трохи сестрами, бо треба об'єднатися у групи по троє і написати міні-оповідання з 12 слів. Від кожної сестри всього по 3 слова. У вас відбулося побачення, у вас відбулася розлука, а у вас відбулося вбивство. Він вийшов, не пояснив. А я мріяла бути разом. Не судилося. Нехай.
Клас! Зробили оповідання з практично з одних іменників. Знаєте, іменник, крапка, іменник, крапка. Ну, можливо, щось з цього вийшло. Весна, гормони, зелена галявина, очі, беззодня, мурахи по тілу, потяг, вуста, руки, стук серця, крила. Привіт! Цвинтар, сонцем він засяяв, радість востаннє позбавилася надії зустріти кохання. Смерть. Відволічемось від сходження на гору і докладніше розкажемо про життя Богдани. Родина Богдани – типовий приклад взаємовідносин сучасності. Зібратися разом найчастіше вдається лише онлайн. Тож на зв'язку Київ, Х'юстон та два місця у Сумах. Дзвінки в Зумі, ну, в Вайбері, там, в Скайпі – це як сучасні спіритичні сеанси. Папа, ти з нами? Мені здається, хтось намагається к нам присоединитися. Учасники зустрічі – Павло, 37 років, Х'юстон, США. Він зараз займається якимись електродами, які вживляються в мозок, ну, поки що тварин. Таким чином можна, я так розумію, що можна лікувати людей. Донька Стася, 26 років. Зараз Стася живе в Києві, працює в успішній компанії. Це український стартап. Платформа, яка об'єднує з одної сторони педагогів, викладачів, а з другої сторони студентів різного віку. Чоловік Богдани – Ігор. В нашій передачі він лише онлайн, але, на щастя, офлайн вони разом все ж значно частіше. І вже майже 30 років. Ми працювали в одній фірмі. Совєтська, українська, совмісне підприємство, діалог. Ігор був маркетологом, а я була його помічницею. Історію зародження їхнього кохання чоловік розповідає менш розлого. Як вийшлося? Не знаю. От так вийшлося. Добре. Тоді давайте дізнаємось, чому така різностороння творча Богдана все ж не пов'язала своє професійне життя із творчістю. Я була дуже активна в школі, в суспільному житті, і мені дали путівку на вступ в Дніпропетровське тоді театральне училище. Не склалося. Жалкую про це. Це була вимога батьків. Вони казали, в цій професії треба бути або самим кращим, або ніяким. І ким врешті довелося стати? По спеціальності я економіст. В більшості працювала в банках, фінансових установах. А тепер от я працюю адміністраторкою сімейної кімнати, і мені це дуже подобається, тому що я можу допомагати дітям. Але від себе не втечеш. Тож творчість все ж повернулась до Богдани. А у родини які плани? Діти будуть в цьому році, а весілля в наступному. А наступні діти ще, може, через рік. Ну, життя, життя, життя. Поки Богдана розповідала, як в черговий раз збирається стати бабусею, наші учасники вже майже дісталися вершини. А тут чергові сюрпризи. Цей момент на вершині, він дуже логічно, я думаю, буде називатися «Чайка». Кожен учасник отримує гріховне яблуко, яке треба втримати на голові, переміщуючись по всій вершині Панської гори. Рівновага і перешкоди – все як у житті. Але чайка ще не злетіла. Для цього є друга частина завдання. Повинен злетіти чайкою саме наш звук, саме наш голос. Ми так станемо в таку лінію, підійдемо до краю цього обриву, але стрибати не будемо, і ми покричимо. Yeah.
Слухай, ну я бачу, як викладач з акторської майстерності великий сенс у всьому. Але людина так зі сторони погляне, о Боже, такі поважні люди з яблуком на голові ходять, щось там кричать, щось там очі закривають. Чи це нормально виглядає взагалі? Зараз вони не поважні люди, зараз вони актори. І з точки зору саме акторської справи, в принципі, це виглядає доволі закономірно. Якщо ми беремо саме психологічний аспект справи, то тут також відбувається доволі цікаві трансформації. Але скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, як ці вправи мають впливати саме на розвиток фантазії? Ти знаєш, я впевнена, що головне в фантазії – це віра у будь-що. Тобто тобі дають будь-який предмет, і ти повинен повірити, що це там не яблуко, а дійсно там якісь твої гріхи там, чи якісь твої там тяготи життя. Тому я бачу, як наші актори буквально з кожної травинки, листочка, повітря, запаху можуть витягнути творчість. Тому це працює. В фіналі вони захотіли прямо заявити про себе, закричати разом. Щось вони думали, в цьому таке буде щось таке грандіозне. Як ти вважаєш, був у тому сенс? Ну, знаєш, ти навіть сама відповіла на це питання. Для них це був таким знаком єдності і ось саме моментом такого акторського переродження. Тобто, коли вони випробували ось всі ті навички, які в них були, і ось цей крик, це був криком звільнення. Звільнення від якихось старих пут, які вони мали, і саме доступу до тих нових ресурсів, які вони далі будуть використовувати. Але чи приведе це нас до написання гарного прологу, ще подивимось. Настав час попрацювати над документальною виставою, створити те саме оповідання, яке стане її частиною. І що взагалі неймовірно, сидячи за столом Антона Павловича. Тема оповідання. Вам треба буде описати найкумедніше побачення в своєму житті, але очима вашого партнера чи партнерки. А поки наші герої пишуть свої історії, давайте відкриємо завісу і дізнаємось, що в них з уявою. Вірші пишете? Я не пишу, я просто складаю букви в слова, а слова в якісь невеличкі речення. Порідшало речей зі словом «вперше». Хоч досить спробував пригод на смак і дотик, притримати б хвилини. Це спонтанні записки. Зараз в мене дуже погана пам'ять, тому я не злопам'ятний, я записую. Аби чогось досягти у житті, слід вийти з зони комфорту. Я нічого в житті не досяг. Усі вийшли в люди, а я так і залишився людиною. Виходить, що поет в нас тільки Леонід. Принаймні, він регулярно друкується. Я би вивернув зціплені часу кишені, і зриваючи з відстані смугу розпук, я би врізався в злуку. В думки навіжені, вірші пишуться самі. Не можна придумати вірш. У мене навіть жодного вірша нема на замовлення. Тоді як же вони з'являються? От як розквітає квітка, напевно, навесні, тільки у прискореному темпі. Воно так раз і розпустилося. І ти просто дивишся на нього і мусиш це все розказати. Скоріше, скоріше, скоріше. Поки вона не зв'яла, і не закрилася, і не впала. Так виходить вірш. Вікторія теж пише вірші, але сьогодні вирішила розповісти про інший прояв своєї уяви. Це моя віддушина, це велика моя радість. Мені завжди близьке дуже було декоративне мистецтво. Хендмейдом я можу займатися тільки в дуже доброму стані. Тобто, якщо в мене неприємності, якийсь не дуже хороший період у житті, я руками робити нічого не можу. А я би поїхав, та місце тих квітів у іншому світі. А як там справи у нашому світі? Давайте слухати, що там написали наші герої у чехівських місцях. Я дам вам не ваше побачення, бо ви писали від імені свого партнера, а я дам дівчатам побачення ті, що описували чоловіки, чоловікам дам побачення ті, що описували дівчатка. Люда отримала історію Віталія. І тут побачила його на велосипеді.
красивому, зеленому, спортивному велосипеді. І мушу сказати, що в той момент зовнішній велосипед явно вигравав. Ну і куди ж ми підемо? З велосипедом? У кіно? В кафе? Чи може в музей? Але він, не вагаючи жодної секунди, витягнув з наплечника якийсь пакетик і сказав. А хочеш пиріжок? З картохою. Вибач, вино, сир і равлики будуть іншим разом, а сьогодні – пиріжок. Едуарду дісталось кумедне побачення Олі. Сідайте зручненько, слухайте уважненько. Хотілося б сходити з нею випити кави, але ж вона запросила до театру. На сцені з'явилася мадам в червоному платі і почала верещати. І тут у мене почалася гікавка. Вона щось там... А я... Так, сопрано, то не твоє, сказала моя дівчина після вистави. Цю дівчину я ще декілька разів запрошував зустрітись. Але у неї була сесія і зовсім не вистачало часу на побачення. Справжній хлопець, він такий був більше таким фізвоспом, ніж Едік. Якби, може, Едік тоді кав, може, я б ще й на друге свидання сходила б. Ой, Олю, то ви ще не знаєте, як Едік себе може в театрі поводити. Я в той день якраз після нічної зміни прийшов додому, не виспався ні одної хвилини, і ми пішли. Я сижу і чувствую, в мене штори опускаються, як тихенько кажу. Слухай, кажу, я, мабуть, зараз спати буду. Вона каже, ну, приляж отак тихенько, тільки, каже, не храпи. Бачила б п'янделих, але такого, як він мене додому проваджатиме. Може, я ще його і нести на собі повинна? О, він ще й розмовляти може. Стривай, я тебе швидко віддресирую. Підстрижу вуса, поголю, а як пручатимешся, то без наркозу повистрижу. Далі майже так все й було, але вуса залишилися неушкоджені. На мою думку, не впоралася. Там дикція була, Наталя якось трохи змазала. Наталя вирішила вчинити по-своєму. Замість того, щоб розказати історію від імені партнера, чомусь записала власні переживання. Чекаю на новорічну ніч. Сніг, зорі, передчуття, хвилювання. 10-та вечора. Ми зустрілися. Як все чудово, весела компанія, ялинка, блиск новорічних вогників. А от ось і шампанське. 11-та година. Все згасло. В голові запаморочення. А далі банально. 2 доби лікування після отруєння. І ніяких побачень. З новим щастям. Вікторія увійшла в образ дівчини, що подобалась Леоніду. Я сьогодні ще не готова до побачення. І що дівчата у кімнаті скажуть? Чому він вибрав саме гуртожиток? Чому саме це місце? Це ж моє перше побачення. Тільки не в темряві. Тільки не в гуртожитку. Тільки не в коридорі. Тікати треба, бігти. І топіт маленьких ніжок танцівниці дзвінко пролунав і швидко розтанув у темноті коридору. Дуже гарно прочитала історію, мені сподобалося. От, і майже всі ті відчуття, які в мене були, коли я писав історію, вони були втілені. Так, а троянди ж забрала, да. Зауважте. Волоси розвиваються. Я до сих пір задаю собі питання, чому так сталося. Чому так сталося, ми й самі не знаємо. Хоча багато чого з життя Леоніда ми дізналися. А я зроблю коли-небудь що-небудь, що змусить хоча б одну людину
витерти сльозу, що скотилася мимоволі. Це слова народного артиста України, актора та режисера Валентина Бурого. Ми з Валентином спілкувалися, не пам'ятаю точно скільки років, але точно більше як 20. Він був свідком у мене на вінчанні. Коли Валентина Бурого не стало, Леонід ініціював встановлення меморіальної дошки. Але не тільки дружба пов'язує нашого героя із театром. Навчаючись на лікувальному факультеті Київського медичного інституту, на початку 80-х він грав у столичному театрі пантоміми. Оця гра без слів, для мене особисто, вона навіть сильніша, ніж гра з словами. Це мені допомогло в професії, де ти мусиш подивитися на проблему очами людини. Не ставши актором, Леонід зосередився на лікарській практиці. Я завжди роблю масаж серцем. Якщо ти серцем не будеш відчувати те, що в тебе під руками, у тебе нічого не вийде. У професійному середовищі Леонід знайшов собі і дружину. У подружжя двоє дорослих дітей – син та донька. Та їхню родину спіткало лихо. Син у 2008 році захворів досить серйозно. І ми намагалися все це питання вирішити на рівні медицини, але воно, на жаль, на рівні медицини ніяк не вирішилось і не вирішується до сих пір. Напевно, для свого такого самоспокою дружина зараз знаходиться з сином у монастирі. З 2009 року. От, а я тут. Що ж дає позитивні емоції Леоніду? Знов таки творчість. Покоління, котрим дано одолеть ту ніч. Котрим дано одолеть ту ніч. На вірші Леоніда в мене є дві пісні. Співпраця з Льонією розпочалася дуже давно, до речі, дуже давно, і вона така продуктивна у нас, тому що у нас і темброво голоси наші співзвучні, і потім чисто по-людськи ми зійшлися, у нас багато спільних інтересів. Ви мене питали, чому я прийшов на цей проєкт. Напевно, щоб якось розрадити себе трошки. Великих планів не будую. Хоча будую дачу. Єдине, що я будую на сьогоднішній день. Дізнавшись про насичене та драматичне життя Леоніда, час повертатися до прослуховування історій наших героїв. Та де ж його холера носить? Може, спостерігає? Може, не наважується? Офіціант нічогісінький. І от той, що за сусіднім столиком. Хоча й плюгавенький. Так, а це що за вікінг мохнатий в дверях не розминувся і стола зачепив? Невже п'яний? Ой, ні, йди сюди, за що? За що? От так. Едік було? Звісно, було. Він такий вікінг, що... Та що та історія, якщо нічого не було? Її активність мене просто добила. Потягла мене на дах багатоповерхівки. Поступово вона спокусила танцювати і мене. Мене, дорослого та серйозного. Це я танцюю на духу. Вона дивовижна. Мені згадалася ця історія, ну, майже випадково, тому що я про це давно не думала. Ну от, да, от якийсь раз імпульс. Леоніду дісталася підліткова історія Вікторії. Ми повинні були зустрітися о 12-й дня на одній з лавочок біля кінотеатру. 12-та дня. Віти немає. Через 10 хвилин дістаю квитки з кишені, роздивляюся знову, і мене починає тіпати. Дуркоя! Телепень! Я переплутав місце та прийшов не до того кінотеатру. Що Віта про мене тепер думає? Так ми потім більше не бачились. Намагалася стати на місце цього хлопця, який мені подобався. Я ж не знала, чому він не прийшов до кінотеатру.
Тому можна сказати, що вона, ну, трошки, це моя фантазія творча. Майже всі впорались із завданням на відмінно. Що ж так вплинуло на уяву наших героїв? Там таке щось є, у тому домі Чехова, де ми оце все писали. Там погано написати було неможливо. Звідкіля узявся той літературний дар. Атмосфера біля доміка Чехова була незабутня, вона якась була романтична і дуже спонукала до спогадів. Мурахи прям, я не знаю, такі якісь відчуття, якась така молодість, щось таке згадується, тепле, класне, дуже такі цікаві історії. Слухай, ну дійсно такі фантастичні розповіді, стільки гумору, стільки щирості, стільки тепла. От як ти думаєш, вплинуло, що саме за столом, за яким сидів Антон Павлович Чехов, вони творили? Чи це все-таки якісь наші такі фантазії? Саме місце, так, воно має свою історію. І ось цей наратив історичний, так, він доволі гарно допомагає саме в певних творчих акціях. І я думаю, що ось цей наш невеличкий експеримент про переміщення наших героїв в іншу локацію пішов їм на користь. Як ми бачимо, ось ті оповіді, які в них вийшли, вони мають дійсно глибину, вони мають щирість та їх дуже приємно слухати. Абсолютно з тобою погоджуюся. Я думаю, що сьогодні у нас точно все вийшло. Ну, а далі буде. Прокачавши уяву, наступного разу наші герої займуться своїми голосами. Вони візьмуть участь у поетичному фестивалі, а також створять джингл нашого проєкту, заспівавши у студії звукозапису.